Повертаємося до ефіру. Я сподіваюся, вам не нудно, як Володимирові Огриску, який чекав на свій ефір 40 хвилин. Я вибачаюся. Трохи не заснув, чесно кажучи. Що, так нудно вам? У вас просто дуже тепло. І, знаєте, це починає впливати, тим більше вже так. Час тягне туди до закінчення доби. Але я розумію, що це така... Деякі програми на політичну тематику на телевізійних каналах ще пізніше виходять. Я знаю. Я знаю. То що ж ви скаржитеся? Ми якраз нормально, що з 9 до 23. Так. Але я думаю, що завершимо сьогодні пізніше, тому що є про що говорити. Це завжди вічливість королів. Тобто Путін не король? Так, про що ми говоримо. Ясно. Ну дивіться, тут наші глядачі пишуть про... Ага. Ви сказали, що у нас тепло, це правда, що у нас тепло. Не тепло, і тут реакція тепло. Гаряче, розумієте. Йде реакція на попередню студію, що у розпал опалювального сезону. Ця падлюка на календар взагалі дивилася, у нас вікна відкриті, батареї палять як божевільні. Відмовитися від цього нав'язливого сервісу неможливо, рахунки прийдуть за небесні. Це криза, їм холодно, люди питають, але це до попередньої теми. Насправді у нас є кілька з вами тем важливих, які порядок денний, які треба обговорити. І це стосується в першу чергу Мюнхенської безпекової конференції, яка відбулася. І де відбулися виступи, і всі згадали десятирічний виступ Путіна, давнини десятирічної. Потім у нас є прикра смерть пана Чуркіна. І у нас є Фірташ, подія дня, затримання його у Відні. Отже, тому є опитування нове. В міжнародній політиці, і тут варіанти, хочуть змінити світовий порядок. У мене тут помилочка, там зверніть увагу, що не світовий порядок. От тепер буде правильно. Другий пункт – країни-лідери зміцнюють себе. Третій – Україна стане суб'єктом. І четвертий – Путін всіх переграє і не паде. На кого? На всіх. На Україну ж напав. Я так думаю, що напав, зуби зламав, а тепер починає думати, що як відповзати далі. Ну дивіться, от якщо брати і тягти попередню тему, про яку ми говорили з Ігором, вам чомусь було нудно, мені не нудно, тому що це резонанс величезний, блокада окупованих територій. Ви з точки зору міжнародного права мене тут просвітіть, що називається. У нас є окупація, чи у нас є ефективний контроль, чи як це назвати? У нас є війна або є АТО? Знаєте, пане Романе, чому було трошки нудно? Тому що насправді ми говоримо про ті речі, які вже давно всім зрозумілі, відомі. І нам потрібно нарешті просто набратися сміливості і приймати рішення. Бо допоки ми рішень не приймаємо, будемо з вами обговорювати і буде всім нудно, тому що це вже не в перший раз, це вже не перший рік. Абсолютно точно. Так. І тому, знаєте, коли одне і те ж саме 3 роки підряд, то стає нудно, скажімо відверто. Бо нема драйву, нема руху, нема... Як нема руху? Дивіться, постійно те, що ми з Єгором обговорювали, аргументація з того боку. Ви що хочете? З того, з якого? З Порошенка. Так. Ну, це той бік тепер. Так. Тому що коли говориш, що це території окуповані, кажуть, почекайте, це ефективний контроль. Це не є окупація. Так це ж війна, і президент, буквально вшановуючи пам'ять загиблих Небесної Сотні, сказав, у нас війна з трагічним виразом обличчя. І не тільки зараз, він про це говорив, тільки зараз, рік назад. Але постійно говорять, що це тимчасово непідконтрольні території, навіть такий придумали термін, от, тимчасово непідконтрольні, і це називається АТО. Ну, пане Романе, і, по-моєму, в вашій студії, і не тільки в вашій студії, про це вже теж говорено, переговорено. Мені кажуть, що з точки зору міжнародного права правильно вживати словосполучення «ефективний контроль», що це доводить окупацію, яку важко довести, тому що російські прапори там над адміністративними будівлями не піднімаються, регулярні війська не ведені, окупаційна адміністрація, як в Криму, не створена. І тому це ефективний контроль, це не окупація. Ну, пане Романе, давайте виходити з простих і банальних речей. Ми цю територію не контролюємо. Ні, не контролюємо. Правда? Ну, звісно. Так. Як ми не контролюємо територію зараз на Криму? Абсолютно. Поза тим, ми спромоглися сказати всьому світу,
що Крим – це є окупована територія. Так. І справді там є дуже чіткі і зрозумілі факти, які, власне, не потребують жодного доведення. Тому можна що... ще одне питання так. дурне? Ну, з мого боку, дурне. Чи є факт окупації фактом фактичного оголошення війни Україні? Фактично так. Це треба було якось зафіксувати? Ну, безумовно. І відразу. В так само, як, так само як відразу треба було зафіксувати факт необхідності, на мою думку, припинення дипломатичних відносин. Як необхідно було ввести відразу візовий режим, як потрібно було відразу щонайменше відмовитися від кількох абсолютно неадекватних статей договору між Україною і Росією 97-го року, як треба було негайно припинити будь-яку свою участь в органах СНД, ну і так далі. Таких речей можна називати багато. Як так само те, що ви говорили з Єгором, треба було відразу припиняти будь-яку економічну співпрацю з, за виключенням оцього справді стратегічного елементу, коли ми не могли б ну, прожити без якоїсь певної дивіться, продукції. Я вам говорив про фільм «Покровські ворота», це на пів міри, до яких вдається Україна. Якщо ви не дивилися, зайвий раз вам переказувати цю Хоботов і Маргарита Павловна не буду, але... Але я бачу, що вам цей фільм сподобався. Бо це дуже добрий образ, тому що треба, якщо ти вже йдеш, то йди. Правильно, якщо так ти, я ж про це кажу якщо, так само. Якщо це війна, то це війна, і вона не може перетворитися в щось ефемерне. Всім дуже зручно в своїй мушлі говорити, ну я ж за мир, я за мирний час, як добре нам живеться, а ви хочете військовий стан, ви хочете, щоб мене забрали машину, квартиру і так далі. Тобто ніяких варіацій немає. Коли кажуть, що це окуповані території, ті, хто підтримує Петра Олексійовича, кажуть, ви хочете відмовитися від цих територій? Почекайте. Ні, я не хочу відмовлятися від ну, території. Ну, давайте я вам наведу інший приклад. Пам'ятаєте? Але у нас припинили авіаційне сполучення, а залізничне не припинили. Тобто можна сісти в поїзд Київ. Звичайно. Москва і поїхати до Москви. Звичайно. Давайте я вам наведу інший приклад. Пам'ятаєте, з якої радості коли... я погано розумію? А? З якої радості таке існує, я погано розумію. Я теж погано розумію. Але от дивіться, задайте теракти в Парижі. Що зробив президент Франції? Я не пам'ятаю, не знаю. Ну, я вам нагадаю. Він відразу ввів надзвичайний стан. Угу. Через що? Через теракти, які сталися в Парижі. Ми, маючи окупований Крим, ми маючи окупований Донбас, оголошуємо АТО. А чому? Ну, АТО не Порошенко оголошував, АТО оголошував Турчинов. А чому? Ну, можна вже було б давно, Порошенко обіцяв, що воно не триватиме давно, місяцями, да, воно да, триватиме тижні. Давно закінчити і перевести його практично, так мовити, площину, те, що має насправді відбуватися. А ми, замість того, щоб зробити те саме, що не менше, в прифронтовій частині і на окупованій території, ми пішли іншим шляхом. Отих самих напівкроків, які у підсумку і призводять до тих речей, які ви зараз обговорювали з Єгором. І це очевидно, тому що іншого розвитку подій спрогнозувати неможливо. В якийсь момент оця кількість факторів, які впливають на ситуацію, прийде в якість. Ось ми зараз маємо ту саму якість. Це треба бути академіком, щоб це зрозуміти? Ні. Треба просто сісти, прорахувати трошечки речі наперед і через півгодини отримати певний науковий результат, який потім треба просто перекласти на мову реальних справ і дій. Якщо цього не відбувається, згадуємо Леніна, а кому це вигідно? І маємо відповідь на всі запитання. У нас є ж інфографіка «Три роки агресії», це за матеріалами, які розповсюдило Міністерство закордонних справ України, власне. І там багато тексту, але ми зробили інфографіку у вигляді цифр, тобто сухий залишок звідти. Три роки збройної агресії Російської Федерації проти України – це для нас загинуло понад 9800. Це цифри умовні, як розумію. Бо всіх, хто загинув, порахувати зараз практично неможливо. Поранено 23 тисячі, вимушені переселенці – 1 800 000.
захоплено території 7,2%, і непідконтрольного кордону у нас 409,7 кілометра. І на цьому тлі виникає питання, а чому ж, ну, тобто, чому тоді не ухвалюються рішення очевидні, які вже вимагають і добробатівці, хоча в них вимога звільнити всіх полонених, але так само припинити торгівлю, а далі вже логічно, що і все, що ви прорахували, припинити дипломатичні стосунки і так далі, і тому подібне. Хоча, з іншого боку, лунає, ви хочете, щоб ми оголосили Росії війну? Так війна є. Тоді ми, полетять російські літаки, Росія тоді скаже, окей, війна, тоді повна війна, не така гібридна, як зараз. Послухайте, ми перебуваємо в стані війни, коли вбивають українських офіцерів, солдат і так далі, це що? Це мир, це дружні відносини, це стратегічні відносини, це війна, це всі все розуміють. Слухайте, наші західні партнери мають інформацію про розташування кожного окремого батальйона з російського боку на окупованій території. Вони все знають від А до Я. Я недавно мав можливість слухати одного відставного американського генерала, який робив презентацію того, що відбувається на Донбасі. Знаєте, я не думав, що у відставного американського генерала стільки інформації. Повторю ще раз, до деталей, до дрібниць. Тобто всі прекрасно розуміють, що йде війна. Але є політичні розрахунки і політичні інтереси, які змушують ту чи іншу сторону приймати ті чи інші рішення. От інший генерал, правда, німецький, мені буквально три дні тому назад сказав, ну добре, ви закликаєте до того, щоб посилити санкції проти Сьогодні Росії. Сьогодні Порошенко закликав посилити так, санкції. Але от подумайте, а що станеться, якщо ці санкції призведуть до розвалу Росії? А що ми будемо потім робити? От вам прекрасна логіка того боку, західного боку. Він, цей захід справді на нашому боці, він нас підтримує, він нам допомагає, але про себе думає. Добре, ну допомагаємося до того, що Росія розвалиться. А що ми будемо робити з ядерним потенціалом? Куди, в які руки воно попаде? До якого божевільного адмірала, чи генерала, чи капітана, який натисне на кнопку. Ну, радше до Кадирова вже, якщо за логікою російського буття, то до Кадирова швидше потрапить. Чи до Кадирова? Якщо він чаю не вип'є якогось. Абсолютно правильно. От, тобто, бачите, це не настільки все однозначно, щоб так легко... Я не кажу, що однозначно, але, ну, чекайте, ми самі себе... некрасиво звучить. Я себе не дурю, та, і мене дурить, виходить керівництво України, або масу людей думає, що можна так Лукшину вішати на вуха. В цій країні, там ще раз, якщо взяти цю статистику, загинуло 9800. Ви, якщо поїдете, якщо раптом керівництво країни вирішить поїхати по Україні зі сходу на захід, воно побачить свіжі могили, хрести, синьо-жовті прапори на цих могилах. Це ті військовослужбовці, які загинули там на сході. І я не знаю, чим бачили вони ці могили, чи не бачили, але раз на рік виходити, як це зробив президент, ми його навмисно не показували в неділю, чесно кажучи, в павільйоні говорити знову про героїв Небесної Сотні, і говорити «Слава Україні, у нас на Сході війна», але в такому випадку, якщо ти сказав «війна», тоді вже давай дій відповідно до умов війни. Чому у нас далі відбувається така жвава імітація? З одного боку війна, а з іншого у нас жвава торгівля. З одного боку війна, а з іншого у нас пасажиропотік. У нас з одного боку війна, а з іншого у нас не припинені, про що ви говорили, дипломатичні взаємини з країною, агресором, яка здійснила акт агресії, тобто напала на Україну. Коли ми почуємо правду врешті-решт, і що може спонукати до цієї правди? Ну, дивіться, я собі можу уявити тих, хто приймає рішення. Ви, мабуть, теж звернули увагу, що недавно пані посол Сполучених Штатів Америки заявила, що не можна розривати дипломатичні відносини між Україною і Росією,
Тому що це означатиме припинення каналу зв'язку. Ну, залишимо, так би мовити, політичний аспект цієї заяви трошки з боку, але каналу зв'язку дипломатичного, наскільки я можу зрозуміти, немає взагалі. Тобто залишилися кілька дипломатів в посольстві України в Москві, кілька тут. Ну, тут посла немає вже давно. Ну, так і у нашого там посла немає вже давно. Тобто там є другорядні дипломати, які просто виконують банальні функції передачі папірців. Я вже давно казав, що, власне, з моєї точки зору, значно кращим каналом комунікації була б третя країна, скажімо, як у випадку Росії і Грузії, вони собі вибрали Швейцарію. Уявіть собі, що та ж сама Швейцарія чи Німеччина, наприклад, є оцією контактною країною, яка впливає на те, що відбувається між двома – Росією і Україною. В нашому випадку можна Австрію сміливо братись по сьогоднішнім подіям. Я думаю, що тут це залежить від двох країн, тут важко спекулювати, яку країну краще взяти. Це дотип, я намагався пожартувати. Я розумію. Але питання в тому, що будь-яка західна країна ефективніше впливатиме на позицію Москви, ніж це робимо ми. Ну, при всій повазі до дипломатії, я сам з цієї, як кажуть, категорії, є речі, коли дипломатії робити нічого. От зараз в Москві українській дипломатії робити нічого. Ця теза про те, що вона захищає українських громадян, вона далека від реальності. Про це теж треба говорити абсолютно щиро. Вона, якщо говорити про питання визволення заручників, то там більше працюють спецслужби. Так, українські дипломати, консули можуть теоретично допомогти, але якщо ви згадаєте всі ці останні процеси відносно наших політичних в'язнів, то не хоче Москва допустити консул, то не допускає. Не хоче Москва, щоб був якийсь контакт, вона його заперечує. Тобто це абсолютно, знаєте, ну, те, що насправді дійсності не відповідає. Тому, а разом з тим, бачите, американці не тільки кажуть, ну, розумієте, подумайте. А дехто каже і прямо. Ну, а ви продовжите цей личний зрок далі. Гроші йдуть звідки? МВФ – це хто? От і теж непроста ситуація. З одного боку, об'єктивно і очевидно, що це є ваша чашка біла. Зроблена в Китаї. Так. А нам, хочуть сказати, що вона насправді така, знаєте, з чорнуватими плямками. Хоча вона насправді біла. І ми це бачимо. Але змушені з вами домовитися, сказати, що вона, знаєте, вона з такими сіруватими... Я вас почую, я зрозумію. У мене є наступне питання, звісно, відповідно до ваших тез, але у нас є опитування, яке, власне, стосується. То, що я скажу далі. Опитування звучить наступним чином. Міжнародні політиці хочуть змінити світовий порядок, країни-лідери зміцнюють себе, Україна стане суб'єктом, або Путін всіх переграє і нападе. І бачимо, що країни-лідери зміцнюють себе, це вибір 47 опитаних, тобто тих, хто віддав голос, таких відповідей 130 на поточний момент, знову-таки немало, тому що зазвичай у нас менші цифри, а сьогодні просто аудиторія реагує жваво. Деякі поснули вже, так що, пане Володимире. Що ж так все вкладається спати всіх? Да, ні, ну я кажу, що... Ну, пане Володимире, ну, да, я вам кажу, це інтернет-аудиторія. Так от, абсолютно. Вона жвава в цей момент. Я вам можу сказати, це за дослідженнями. Дайте ще раз результати попередні. Міняють світовий порядок. 32%, що немало. Україна стане суб'єктом. Тут у нас песимізм, 16%. Путін всіх переграє, нападе. Тобто це не серйозно, взагалі вважаю так, 3%. Ну, це пункт, який не впливає ні на що інше. Отже, країни-лідери зміцнюють себе. І другий пункт – це хоче змінити світовий порядок. Україна суб'єктом не стане, я так розумію. Ви знаєте, стане суб'єктом тоді, коли, от про те, що ви говорили, в тому числі з Єгором перед цим, почне реалізовуватись. Коли ми нарешті станемо економічно стабільною
країну, коли у нас буде нормальний політичний устрій, коли ми станемо в результаті сильною українською державою. От тоді ми станемо суб'єктом міжнародних відносин. У мене в продовження цього якраз питання, яке стосується, що Україна може почати хоча б ставати суб'єктом, коли вона почне показувати зуби своїм партнерам на Заході, в тому числі. Тобто, якщо ви підписали, ну, це не вперше звучить, якщо ви підписали Будапештський меморандум, будь ласка, виконуйте його. Так. А не просто, а, це виявляється, ми що підписали, це нічого, та, ну окей, ну забули, все, проїхали. І далі підписали Мінські угоди, а вже не треба, та. Нормандська четвірка, ви знаєте, щось, ну окей, ну а що скажете, що треба робити? От, таке враження, що українська дипломатія в такому стані. Так, немає ніякої жорстких вимог. Тобто є 5 так званих червоних ліній, які озвучені, які Україна не дозволить перетнути для регулювання на Донбасі. Я не бачу жорсткої зовнішньої політики до гарантів української безпеки за Будапештським меморандумом. Росія, ви напали? Окей, у нас є тут Британія, Сполучені Штати. Так. Будь ласка, виконуйте свої зобов'язання. Ми ні з ким себе так не поводимо. Послухайте, це все правильно і так думає правильно думає більшість українських громадян, експертів і так далі. Але для того, щоб вимагати, треба міцно стояти на двох абсолютно ногах, правильно. Правда? Так. А де ми стоїмо і на яких ногах ми стоїмо? Ми не стоїмо, ми лежимо. Я вам скажу, ми стоїмо на ногах олігархів, яким ноги олігархів стоять на українському народові. Правильно. Яким плювати, правильно, в принципі, на те, що українському народу важко жити, важко вести діяльність. До олігархів належить так само і державний апарат, скажімо, фіскальна служба, і плювати, що підприємцям важко вести бізнес в цій країні, і ніякого сприяння немає. Ми не на 13-му місці, ми на 166-му місці за прозорістю, легкістю ведення бізнесу. І це не моє дослідження. Правильно. Так от, 166-та, Грузія 13. Добре, так от дивіться. Так от через це, власне, ви дали відповідь на власне запитання. Тому що, якщо країна не є сильною, якщо вона не може демонструвати свою позицію, а залежна від зовнішніх гравців, то вона справді перетворюється в об'єкт політики, а не є його суб'єктом. От до тих пір, поки ми будемо залежати від зовнішніх факторів, то поки у нас не буде сильної української армії, яка може показати зуби і показати їх так, щоб у будь-якого агресора, ну ми знаємо якого агресора, відпала навіть думка про те, що треба йти далі. Якщо ми не матимемо, а для того, щоб була сильна армія, потрібна сильна економіка. Ну це ж очевидні, це банальні речі. А у нас її так само немає поки що. Якщо ми не зможемо... От ви очевидні речі говорите, я розумію. Але це речі... Це все не виникне в один день, завтра це не виникне. Але якби Україна в дипломатичній, скажімо, галузі або в дипломатичному напрямку почала вимагати те, що вона не підписувала свого часу... Ви знаєте, недавно мені... Я перепрошую, ми не ставили в порядок денний нічого такого подібного. Нам все валиться в руки, як спіла груша. Трамп потрапив в непросту ситуацію з Росією, і одразу Білий Дім, Крим, це Україна, треба повернути. Тобто, всі очікували, що Трамп буде зараз цілувати в дупу Путіна. Ні, він не цілує, тому що в нього з'явилася реальна загроза для його президентства. І пов'язана вона, як це не дивно, з Україною, тому що що? Обговорювали зняття санкцій, а це питання, яке стосується України. Правильно, пане Романе, все абсолютно правильно. Ну, але тільки при цьому, при всьому, коли заводиш розмову з кимось з західних політиків чи дипломатів про Будапештський меморандум, ви чуєте одну банальну фразу. It was not legally binding for us. З англійської це означає, для нас це не мало жодних юридичних наслідків. Я питаю, чекайте, а для нас це мало юридичні наслідки? Чому ми тоді роззброїлися? Тобто, ми підписували, 4 президенти підписали папірець, який для вас не мав наслідків, а для нас він мав наслідки. Що ж це за така угода? Якщо він тоді не мав наслідків для вас, тоді він не має наслідків і для нас. А це означає, що тоді ми виходимо з договору про ДНЯС,
повертаємося до питання про відновлення свого ядерного статусу. Давайте розшифровуємо з договору про договір про нерозповсюдження ядерної зброї і тому подібне. Тобто, розумієте, в цьому має бути позиція, але якщо вам нема чим платити українським громадянам і ви залежите від чергового траншу, то, вибачайте, у дипломатів голос буде тремтіти, а не стояти, так би мовити, в відповідній тональності. Тому що, якщо ви такі розумні, ну так ми вам не дамо завтра грошей на підтримку вашої економіки, яка валиться. І що ви будете тоді нам розповідати? Так вона ж валиться з причин, ви знаєте, яких. Правильно. Так от, розумієте, от в тому то і трагедія ситуації. Вона ж валиться не тому, що тільки війна, на що списує уряд багато що. Правильно. Так от трагедія. Вона ж валиться через те, що ви не проводите реформи. Пане Романе, так от, трагедія української дипломатії полягає в тому, що вона не може бути сильною зараз, об'єктивно. Тобто ми об'єкт? Ну, великою мірою так. Тобто, але. Розумієте, в чому зараз наша, мені здається, позитивна, так би мовити, динаміка і надія? Україна вперше стає країною, яка справді розбудовує сильну армію. І це об'єктивний фактор, який дуже серйозно впливає на мізки наших західних партнерів. Ця армія подолала психологічний бар'єр війни з Росією. От якщо ви зараз запитаєте будь-якого генерала натівського, а ви можете собі уявити, що ви завтра будете воювати з Росією? Він скаже, що ні. Українська армія цей досвід уже має і має його доволі непоганий. Деякі американські радники, які приїжджають сюди, насправді кажуть, що ми вчимося українських солдат деяким речам, як вести цю сучасну гібридну війну. Далі. У нас з'являється можливість показувати Заходу, що ми для нього є цікавими. В тому розумінні, що це та країна, яка здатна зупинити оцю заразу, яка йде зі Сходу. І оскільки на Заході оці пацифістські настрої є надто популярними, то мати, це для них теж вихід, мати країну, при тому велику країну, яка фактично стає стіною і валом між цією непередбаченою Росією і Заходом, це доволі серйозно. Ви думаєте, чому, власне, якщо брати навіть історію, ті ж самі поляки говорили про те, що без вільної України не може бути вільної Польщі. Ну, тому що для них так само було зрозумілим, якщо між Польщею і цією Росією є вільна Україна, то і вони вільні. Якщо немає вільної України, то вони перші на черзі. Вони це мали все в своїй історії. Отже, у нас з'являються зараз деякі речі, які, тут я не беру економічних моментів, поки що політичні, які дають нам можливість ставати цікавими для своїх партнерів. Але якщо б до цього додали ще реальні зміни в економічних реформах, реальні зміни в політичній системі і таке інше, то я вас переконую, ну хто відмовиться від сильного партнера? От скажіть, якщо ви є, умовно кажучи, НАТО чи Європейський Союз, поки ми жебраки, ну так на нас дивляться так, ну да, ну добре, там постійте в приймальні, ми подумаємо. Якщо ви цікаві, якщо ви сильні, якщо ви можете привнести з собою те, що називається added value, тобто додаткову вартість, то тоді з вами починають зовсім по-іншому розмовляти. Ну, дивіться, це зрозуміло, по-моєму. Зрозуміло, так. Але у нас є міністр закордонних справ, він же президент, який визначає зовнішню політику. Ну, я маю на увазі, що у нас... Згідно з Конституцією? Ні, у нас так. Номінально є Клімкін міністром закордонних справ, але всі в політикумі говорять, що насправді визначає і керує всім, не дозволяє, щоб без нього ухвалювали зовнішньополітичні рішення президент Порошенко, який, власне, закінчив свого часу, він випускник Київського інституту міжнародних відносин. Так що він себе відчуває в цьому напрямку фахівцем вищого гатунку. Бачимо, до цього це що призводить. Ну, принаймні, в Мюнхені він виступав і сказав, що
Росія не хоче бачити Україну ніяк, взагалі ніяк щось. Та, і тут ми перейдемо зараз до Мюнхенської конференції, звісно, але зробимо це, очевидно, через місточок такий Росія, Чуркін, а тоді вже Мюнхенська конференція. Дивіться, якщо говорити про напівзасоби і про протяглість нашої з Ігорем розмови, яка у нас переросла на міжнародну арену, то от вся ця невизначеність АТО, не АТО, війна, не війна, окуповані території і так далі. Тим часом Росія взяла і в суботу Путін підписав указ про визнання документів, які видані на певних територіях Донецької і Луганської областей України, громадянам України, так ідеться в указі, але в заголовки в інформагентствах і в інтернет-виданнях були, що Росія визнала паспорти, номерні знаки автомобілів ОРДЛО. І от все це сталося. Тобто він кинув туди черговий козир, а бачу, Корчалава написав, що таке подібне було в Абхазії. Він дав такі роз'яснення, що так само було. Потім почнеться видача паспортів Російської Федерації. І потім де-факто, ну це ж наші громадяни тут живуть, ми їх маємо захищати. І не ми будемо оформлювати окуповані території, а Росія буде просто оформлювати явичним порядком ці окуповані території. Поки ми дивимося на це і думаємо... Пане Романе, нічого нового. Тобто ви згадали там Абхазію, я вам згадаю... Це бачу Корчалава. Придністров'я, да, тобто, чи а от між іншим це... питання таке виникає з номерними знаками LPR, так званою, і DPR, тобто Луганської і Донецької, так званих народних республік. А чому Україна свого часу толерувала та транзит через свою територію автомобілів з номерними знаками Придністров'я, якого не існує в політичному вимірі? А все дуже просто. А чому ми до останнього часу підтримували з Росією чудові відносини і заробляли дехто, звичайно, не українці, а народ на газовій трубі? А що, хіба це не зрозуміло, що до певного часу у нас головним чинником українсько-російських відносин було накопичення шалених капіталів на корупційних оборудках з газом? Це хіба для нас це і далі триває новина? А в Придністрові, яке стало чорною діркою, робилося те саме. Чому у нас... І що, і саме тому Україна не могла заборонити в'їзд на свою територію автомобілів з номерними знаками Придністров'я? Звичайно, що в цьому були колосально зацікавлені деякі структури, які, скажімо, працювали в районі Одеси. І ви ж знаєте, що Одеса у нас... Україна могла це зробити? Хто це робить? Робиться Україна, але... Яка гілка, я перепрошую, це Міністерство закордонних справ, Міністерство внутрішніх справ, прикордонна служба. Хто має дати розпорядження про те, що таких номерів не існує в природі? В Європі ви їх не побачите, що вони їздили по Європі. Я ж повторюю, насправді економічний інтерес певних структур... Хто мав би заборонити проїзд через кордон? Ну, хто стоїть на кордоні, пане Романе? Стоять прикордонна служба, стоїть міліція тире поліція і стоять спецслужби, якщо... Ну, митниця ще там є. А? Митниця ще є. Митниця до цього не має ні відношення. Тобто це ті структури, які уповноважені на прийняття відповідного рішення. Безумовно, вони повинні консультуватися з МЗС, а МЗС буде консультуватися з, відповідно, адміністрацією президента. От, власне, ланцюжок. Але рішення, я хочу ще раз наголосити, приймалися чи не приймалися, виходячи з дуже серйозних інтересів тих чи інших економічних груп, які сиділи в парламенті, в уряді, угу, і так далі. Я почув. І тепер про Чуркіна, що ви скажете? Ну, що вам сказати? Вже, по-моєму, всі все сказали. Я б сказав, що він помер. Ну, і тут, знаєте, з вами не можна не погодитися. Це, мабуть, так і відбулося. А відносно політичного, так би мовити, значення, я тут, чесно кажучи, ну, жодних
змін не передбачаю, не бачу, тому що вони просто за визначенням неможливі. Я просто Чуркін був тією персоною в Організації Об'єднаних Націй, яка страшно бісила українців, які дивилися засідання Ради. Не Радбезу. Тільки українців, але всіх бісив. Радбезу, так, всіх бісив, але ну, це таке от квінтесенція російської дипломатії, тобто від якої ви не можете чекати чогось, Романе, ну, чогось іншого, правильно? Якщо говорити так по суті, то це дипломатія брехні, яка йде не тільки від цього періоду. Ну, власне, вся, ну, задайте радянську дипломатію. Дипломатія брехні. Як я можу задати радянську дипломатію? Ну, я знаю, ви ж читали. Я знаю, що міністром закордонних справ Радянського Союзу був Громыко. Андрій Андрійович Громыко, ну, це я знаю. Да. От ви ж читали багато того, що Шеварднадзе він писав. Шеварднадзе був свого часу міністром закордонних справ. Тобто це традиція брехати всьому світу те, що заманеться. Їх там нет, коротше. Містер нет, да, абсолютно правильно. Їх там нет. Ні, так тепер є, а Громыко називали містер, ні. От, ну, одним словом, розумієте, це традиція, до речі, яка тягнеться ще з і минулого століття, і минулих століть. Це те, що для зовнішньої політики Росії є константою. Дипломатія брехні. От я навіть думаю, можливо, десь ми в нашому центрі якось попробуємо проаналізувати цю всю історію. І вже навіть з'явилася така от перша робоча назва. Дипломатія брехні. Чому так відбувається? Тому, ви знаєте, в даному випадку просто Чуркін це робив з особливим задоволенням, і, мабуть, це викликало. Я не знаю, мені важко сказати, чи робив він це з задоволенням. Найбільшу оцю таку негативну реакцію. Ну, тому що, знаєте, ну, посол, як кажуть, і в Африці посол, йому приходять вказівки. Те, що йому потрібно сказати. От. Але вже як це подати, як додати туди солі, перцю чи якогось іншого соусу, це вже справа посла. Ви знаєте, у нас була пропозиція з боку редактора, давайте подивимося його виступи в Раді безпеці ООН. Я заперечив. Я не хочу. Ну, я не мазохіст. А для чого? Я от те саме спитав, щоб що? Ну, щоб абсолютно точно. Давайте про Мюнхен. Завершувати нашу розмову Мюнхеном. Там відбувся черговий Мюнхен, безпекова конференція, та, мюнхенська, яка раніше називалася по-іншому. Ішенгер її організовує, і це приватний захід. Чомусь багато хто назвав це самітом. Але там прозвучали кілька важливих речей. Там, зрештою, виступав міністр закордонних справ, побратим Чуркіна Сергій Іванов. Живий, який поки що. І увазі, Лаврова? Сергій Лавров, так, абсолютно. Та. Це вже вечір. Це вже ніч, я б сказав. От. І, власне, хоча він теж був, коли ж міністром, так що тому це і плутає. Вони мені на одне обличчя, розумієте? Ну, як і вся дипломатія російська, вона на одне обличчя і на одні слова. Я не буду говорити, як називають обличчя Лаврова, з чим порівнюють. Ну, це вже справа смаку. Можу Чехова тільки процитувати, лошадіна фамілія. Ну, це справа смаку, тут уже, знаєте, не мій смак, чесно. Ну, і дивіться, тут питання в тому, що чи породила щось Мюнхенська конференція безпекова. Пане Ішенгер, тому що я його слухав так кілька років останніх, його виступи на різних інших безпекових конференціях в Ризі, в Варшаві тощо. І він там постійно, для мене був такий якийсь дивакуватий дідусь, який постійно закликав про необхідність діалогу з Росією тощо і так далі. А на цій безпековій конференції пан Ішенгер сказав, що він шокований, що вся світова дипломатична архітектура, вона повалилася взагалі, тобто її немає, вона обрушилася як така, і треба шукати нову архітектуру, вибудовувати нову архітектуру, але ні в кого немає зеленого поняття, що запропонувати світові, що будувати. І все це відбувається з куліць і в умовах, ну, те, що ми бачимо, тут Порошенко виступав, там була панель, та і Маккейн був присутній, і британський прем'єр. Польський президент. І польський президент, так. Що цікаво була, між іншим, панель, з одного боку, а з іншого, те, що пан Ішенгер говорить, що все робиться не тільки з коліс, а в надзвичайних умовах.
що Захід до цього не був готовий. Абсолютно не був готовий. Пане Романе, це правда. І от в цьому трагедія... Так пан Іченгер ще 2 роки тому говорив зовсім інші речі. Тобто для нас очевидні. Ну, ви бачите, за ці 2 роки дещо справді змінилося. І ми бачимо те, що справді змінилося на кращий бік. І на це ми не можемо не реагувати. Але проблема Заходу полягає в тому, що він не хоче прогнозувати нічого наперед. Він не хоче думати про те, що може відбутися через 2 роки, 3 роки, 5 років. От в цьому, мені здається, величезний прокол, якщо так можна сказати, західної дипломатії, західної взагалі політичної думки. Тому що, ну, вибачте на слові, гарне, приємне життя, воно заколисує. Якось не хочеться сильно рухатися. Так воно скінчилося, в принципі. Ну, от воно вже зараз скінчилося. І от тепер починають думати, а що ж робити далі. Хоча про це треба було думати трошечки раніше і виходити з інших постулатів. Ви пам'ятаєте, і ви це прекрасно знаєте, що 15 років Захід намагався зробити з Росії демократичну країну. Ну, треба бути дуже серйозними. Щось Франкенштейн вийшов якийсь, чесно кажучи. Можливо. Але зараз, нарешті, починається прозріння, що це абсолютно безперспективна штука. Нічого подібного не вийде. І от тому Ішнер і питає, а що ж робити, хлопці? Так от робити, на мою думку, треба дуже просто. Треба починати будувати світову систему безпеки, ну, вірніше, скажімо так, північно-атлантичної частини, і ми говоримо зараз про це, там, де найбільші загрози для виникнення конфліктів і так далі, на іншій основі, тобто це означає без Росії. Це для них поки що майже неуявна річ, але їм треба просто пояснювати, що з такою Росією, яка, власне, за їхнім самим визначенням є для них загрозою номер один, у них вони кашу не зварять. Тобто нова спроба домовитися, переконати, залучити – це все манки бізнес. Тобто, добре, все... давайте так, скільки ще часу для того, щоб, на вашу думку, Захід усвідомив, ну, вікно можливостей, то воно рано чи пізно закриється, та? І вони будуть собі думати, можуть думати там півроку, найближчий рік про те, що, ну, давайте ще раз сядемо з Росією, ну, раптом у нас вийде щось, ну, ви знаєте, вже це вікно вже закривається, і при тому дуже швидко. Я думаю, що ці всі речі, які вони побачили протягом останніх 2 років, все-таки очі відкрили. І не випадково той самий Трамп, при всій, так би мовити, зовнішній прихильності до Москви, каже, що ми будемо різко збільшувати свої воєнні видатки, ми будемо перерозброювати армію, ми будемо робити так, щоб ми були сильними. Тобто це означає, що таке нова гонка зброєння для Росії? Це повторення Радянського Союзу. Ну, очевидно і швидко. Навіть тобто, попри заможність удавану. Немає. Якщо брати економічні показники, то зовсім те, що неможливо втілити в життя. Абсолютно. Ну, тобто це вийде Північна Корея, коли люди помиратимуть масово, але Росія не настільки, тому, Росія, знаєте, не настільки плодовита нація, як китайці, розумієте? Звичайно. І тому я думаю, що насправді ми зараз десь підійшли, от таке у мене відчуття, що ми десь стоїмо от на порозі прийняття тих рішень, які, власне, потім поміняють справді теперішню конфігурацію. Ну, подивіться, на що здатна ООН? Ні на що. На що здатна ОБСЄ? Ні на що. Треба думати, яким чином міняти ці інструменти, бо вони просто поки себе... Поки що єдиною ефективною структурою лишається НАТО, насправді. Абсолютно правильно. От тому та сама перспектива, якщо ми хочемо... Навіть Європейський Союз не є... Ну, він переживає певні проблеми, але я думаю, що він їх подолає. Але якщо говорити про безпеку, це справді тільки НАТО. Тому... Певні проблеми, це дуже схоже на кризу середнього віку. І таке може бути. Імпотенція, то називається. Але, ну, при певних, знаєте, китайських... стимуляторах. Абсолютно. Все стає на своє місце. Конюк. Абсолютно. Абсолютно. От, тому це ще, як кажуть, не втрачений шанс. А от якщо говорити про безпеку і про те, що НАТО справді на себе повинно взяти нову функцію, вона повинна переосмислити свою власну діяльність, своє географічне розташування,
тоді ми матимемо доволі цікаву нову конфігурацію. Але без Росії, оце ключовий момент, на мою думку. Якщо ми будемо, ми і Захід будемо думати, що знову можна повторити неповторне, ми будемо наступати на ті самі граблі. От, власне, мені здається, ми зараз прийшли до того, що на Заході через якийсь доволі короткий період часу зрозуміють, ну все, приїхали. Далі так гратися не можна. Але я так розумію, це станеться лише тоді, коли Україна нарешті чесно скаже, так, це війна, припиняємо відносини і так далі. Тому що те, що ми мали останнім часом, і, ну скажімо, беру приклад, трансляція телеканалу «Дождь» та в кабельних мережах. Вона ж відбувалася в Україні, і тепер вона не відбувається. І лише після заборони на трансляцію в кабельних мережах в інтернеті можна дивитися, так, в ОТТ-послузі можна дивитися, поставте антенну, дивіться через супутник, вам це ніхто не забороняє. Але це просто витратна частина. То після того, як заборонили «Дощ», ну оця от ліберальна маска, вона і вітром здуло, щоб ви розуміли, дуже швидко, тому що ну, буквально днями там показували цей кліп Рвать Чечеріна, знаєте, та, який знімався, який з кадрів знятих на Донбасі. В чужих городах, ми стріляємо і так далі. Тобто це показує канал, який претендував на ліберальну російську думку. Ну немає. Це як там, приклад. За виключенням, справді, кількох порядних людей, які, до речі, які іммігрували. Ну той самий Пянковський, наприклад. Ну, справді, я його добре, ну як добре, відносно добре знаю, ми з ним неодноразово зустрічалися і говорили. Це справді людина, яка ну, може претендувати на справді ліберального російського інтелігента. Тобто людина, яка прекрасно розуміє, що відбувається в своїй власній країні, і він піднімається над оцим національним егоїзмом і каже, хлопці, це катастрофа, треба щось міняти, бо ми розвалимо власну країну. Він переживає за свою Росію, але не цю, а нормальну, цивілізовану, ефективну і так далі. Але таких одиниці. Таких справді. Ну, ви одного назвали, практично. Ви сказали їх мало, там кілька людей. Ну, поки що один. Ну, дивіться, ну та ж сама Шевцова, яка зараз працює, втекла з Росії, там неможливо. Ну, я не кажу, я розумію, що хочеш, щоб я сказав, типу там Ходорковського і так далі. Ні, Боже збав. Оце, ні, до речі, я, ви знаєте, не приписуйте мені нічого. Добре. Я не хочу, щоб ви називали. Для мене велика, ну, великий труд знайти прізвище адекватних людей. Тобто ви ті, що називаєте, в мене по сотні знаків питання далі стоїть з цими прізвищами, насправді. Ні, ну, ви хочете з Ходорковський? Який Ходорковський? Який, для кого Крим як бутерброд? Да, ні, це абсолютно, так. Тобто, ну, але ж ви бачите... Є ж ключове питання, чий Крим, і воно все ставить його, на своє місце. Його записують же ж в ліберали. Тобто, я не знаю, хто записує. Я, ну, я грозбух по запису нормальних росіян не веду. Я навпаки зробив, перекреслив все, і в мене їх немає, щоб ви розуміли. Ну, ви знаєте, все-таки, я думаю, так огульно, абонент, мабуть, не абонент. Мабуть, я собі не можу можна. Дозволити, я не дипломат. Ну, да. Ні, ну, знаєте, ми зараз в цьому нашому центрі «Союз Росії» якраз теж дуже серйозно цим займаємося і хочемо розібратися. Тобто, у мене, все-таки, якась певна невеличка кількість порядних людей є. Ну, я так, скажімо, така пані Пархаліна Тетяна в Москві. Такої ви взагалі не знаєте? Ну, я ж кажу, є, можливо, пару десятків людей на всю велику і необ'ятну Росію, які розуміють, куди це все веде. А що цей втікач, депутат Держдуми, комуніст зі своєю соратницею? З Єдиної Росії вони тепер отримали українське громадянство. Про це щось знаєте? Я, чесно кажучи, його особисто не знаю, але, ну, бачите, якщо це не буде через якийсь певний час визнано якимсь черговим фейком і якоюсь черговою спецоперацією ФСБ, то, можливо, це теж один з тих, хто, можливо, є саме таким, який розуміється, про що йдеться. Можливо, я не буду стверджувати, я не знаю. От тому, повертаючись до вашого питання, я думаю, ми справді на порозі переосмислення дуже серйозних речей. І ми, українці, маємо Заходу в цьому допомогти через
свою принципову позицію, правильно, через принципову позицію, через реальні зміни, які у нас мають відбутися, через те, щоб зацікавити Захід своєю, так би мовити, наявністю, своєю, своїм існуванням. От тоді ми зможемо зробити свій внесок в те, щоб оця пост, скажімо так, путінська дійсність стала реальністю. Ставимо крапочку через підбиття підсумків опитування. Так, я сподіваюся, вони у нас є, 241 людина або 241 глядач проголосували. Ну, не шалений, але це, знаєте, цифра, яка більша, ніж зазвичай, ще раз кажу. І це, ну, я просто знаю, бачу, як наша аудиторія вона стає більшою, так, що добре, оскільки ми ж тільки з жовтня місяця. Країни-лідери зміцнюють себе, 52% вважають. Міняється твій порядок, 29%, Україна стане суб'єктом, 14%, Путін всіх переграє, нападе 3%. Ось такі результати у нас опитування. Володимиру Гриско, колишній міністр закордонних справ, а нині очільник Центру дослідження Росії. Цікаві досліди у вас. Буду вас запрошувати на наші конференції. Це я за Подерев'янським, фактично. Приходьте, будь ласка, вам буде цікаво послухати деяких, до речі, як ми їх називаємо, біглих каторжників, які тікають звідти і приносять нам справді цікаву інформацію. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, це був Ukrainian Media Network. Знову перебрали час, який у нас відведений був 2 години, зараз 2 години 23 хвилини ми були в ефірі. Дякую, що ви були з нами. Нагадаю, що треба підписуватися, не треба, а необхідно підписуватися на YouTube-канал, для того, щоб знати, коли ми виходимо в ефір. Наразі це сталий графік вівторок і п'ятниця 21 година. Сьогодні був вівторок 21 лютого. Так само нас можна дивитися в мережі Ленет. Не забувайте про соціальні мережі. Дякую, що дивилися. Добраніч.